У Вінниці підписали тристоронній меморандум про співпрацю між Вінницькою міською радою, Інститутом кормів та сільського господарства Поділля НААН та новоствореною асоціацією фермерів та приватних землевласників Вінницької міської територіальної громади. Про це повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов на своєму телеграм-каналі та у Фейсбуці. Співпраця буде зав'язана на наукових дослідженнях, розробкою наукових технологій та дорадництві. Символічно, що укладення договору про партнерство припало на День фермера. Сергій Моргунов привітав аграріїв з професійним святом та додав, що саме вони забезпечують продовольчу безпеку не лише нашої громади та України, а й за межами нашої країни. За його словами, розвиток агропромислового комплексу як ніколи важливий. Тож потрібно вдосконалювати вже наявні моделі роботи, і саме дорадництво з боку Інституту кормів може відіграти в цьому ключову роль. Місцевим агровиробникам була презентована програма розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади на 2023-2025 роки. Йдеться про розвиток галузі землеробства, глибокої переробки сільськогосподарської продукції, а також органічне виробництво, тваринництво, зокрема ставкове рибництво та бджільництво на території громади. Ми повинні створювати додану вартість. І сьогодні це актуально навіть в контексті тих викликів, які стосуються експорту нашої продукції. От, в контексті там майбутнього входження в Євросоюз, однозначно сировину буде достатньо набагато складніше направляти, чим перероблену продукцію на інші ринки, я маю на увазі європейські ринки. І тут, звичайно, багато чого залежить, в тому числі, від роботи Вінницької територіальної громади, Вінницької міської ради, яким чином ми могли би стимулювати можливості для розвитку, відповідно, саме переробки сільськогосподарської продукції.